На перший погляд, дуже цікава пропозиція від книгарні є. Мінус 90% на другу книгу. І діє вона до завтрашнього числа 17:00. Дивимось на прикладі. Ось 2 книжечки в корзині. Сумарно 206 гривень. Активуємо акцію, прорекламовану, і отримуємо 346 гривень. Опа! Але якщо поставити книжечки не з такими знижками, 732, і якщо ми активуємо акцію, то тоді можна зекономити. Тут у нас буде 577 гривень. Ось так нас трохи дурять.